На захопленому Бердянському заводі «Жаток» окупанти налагодили виробництво дронів. Про це розповів Суспільному заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. За його словами, такі випадки на тимчасово окупованих територіях не поодинокі, коли військові РФ використовують захоплені підприємства у своїх мілітарних цілях. Дивуватись тому, що окупанти намагаються виробляти дрони в тилу, не варто, тому що сьогодні це дуже важлива зброя у війні. І підприємства промислові, які були захоплені в Бердянську, практично цілком або частково, але всі використовуються для мілітарних завдань, чи то для збереження техніки, чи то для ремонту техніки, чи то для потенційного виробництва дронів. Потужності цілком можливо використовувати. Там же ж не тільки виробляють дрони, туди ж вони і прилітають в тому числі. Так що, може, окупанти тричі подумають, перш ніж розгортати там серйозне промислове виробництво.